Як завжди, маємо інформацію від наших співвітчизників, що опинилися на карантині в інших країнах Європи. Сьогодні на зв'язку Польща, місто Познань. Там нині перебуває Олександр Бабикін. Нагадаємо, що польський уряд закрив кордони ще 13 березня. За словами нашого резидента, поляки масово самоізолювалися, дефіциту товарів у Познані немає, як і паніки. Їздять патрулі поліції, які контролюють, щоб не було великого скоплення людей, але при цьому нікого абсолютно не штрафують, не задержують. Ну и в общем ситуация довольно-таки спокойная, то есть местное население с пониманием и самое главное ответственно подошло к сложившейся ситуации, то есть практически нет людей.